Сьогодні єдиний день у році, коли у церквах не правлять літургії. Християни відзначають Страсну п'ятницю. В цей день на Голгофі був розіп'ятий Ісус Христос. На пам'ять про земні страждання Спасителя у Страсну п'ятницю християни дотримуються особливо суворого посту і проводять день у спокої і молитві. Більше про найскорботніший день у році Валерія Мікульська. Покараний за гріхи всього світу, осуджений за віру і розіп'ятий на очах у своїх учнів. Історію вбивства Ісуса розповідає Біблія, екранізують режисери і з вуст в уста передають батьки своїм дітям. П'ятниця перед Святим Воскресінням – найскорботніший день у християнських церквах. Ось так цього року у католицьку Страсну п'ятницю виявляв свій глибокий сум Папа Франциск. 12 уривків з Євангелія про поневіряння Ісуса. Їх уже сьогодні зранку читають православні українці. Ближче до обіду у церквах виноситимуть плащаниці. Маємо цей день провести в погляданні тих подій, які відбувалися в Єрусалимі на Голгофі. І одночасно провести паралель з сьогоденням. Вірили, шанували і боялися. Так у кількох словах етнографи описують п'ятницю перед Світлим Христовим Воскресінням у хатах праукраїнців. Не приведи Господи сваритися чи веселитися цього дня. І рідні, і сусіди, та й незнайомці засудять. От як тільки бачать, що щось або починає сваритися людина, або на спів чи що потягнуто, не смій, тобто зупиняли чи в родині, особливо діти. Часи змінилися. Страсна п'ятниця 2013-го у більшості столичних клубів намічається у ритмі танцю та з алкогольним градусом. Деякі навіть пропонують еротичні шоу-програми. Утім, судячи з усього, клієнтів буде небагато. Це п'ятниця. Ну, спортзал і дома стіні. Відпочивати я буду з друзями. Ось мій... Нема. На дискотеку куди-то пойду? Ні, в село їду. Вимкнути музику, забути про співи і танці і поринути в атмосферу спокою і роздумів над учинками. Ось так священики радять провести Страсну п'ятницю усім вірянам. А ще Божий закон у цей день забороняє працювати. Утім, для українців це... занадто. Люди ж будуть віддихати, на вихідний гуляти народ. Ну, якщо ж закушати захочете, звісно, ми ж повинні працювати. Поработуємо на вихідний, воскресіння, будуть праздник не працюємо. У смиренності і без робочого галасу. На цей день має право кожен, хто вірує, переконані церковнослужителі. Адже Великодня, п'ятниця – це не просто час оплакування Христа. Це день, у який кожен має замислитись над своїми помилками. Валерія Мікульська, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».